Путін попросив яйця у Лукашенка. На Росії один знову припадок. Соловйов вимагає військові бази в НАТО. Тим часом в ефірі «Соловйов Лайв» цей же чоловік демонструє словниковий запас образливих слів. Хто потрапив під роздачу пропагандиста? Нова вечірка у Росії, що набрала резонансу, а також свіжий допис генерал СВР. Шойгу щось не подобається. Про все розповім вже у цьому випуску. Це огляд російської пропаганди. Ставте вподобайку та обов'язково підписуйтесь на канал «Сейчас». І ми рушаємо. Вриваємося у новий випуск з ефірами на майданчику «Росія-1». Нещодавно тут, під час однієї з трансляцій, всі були, як завжди, в зборі та готові накачувати власних слухачів новою порцією відвертої маячні. Так, під час програми «Воскресний вечір» з Владимиром Соловйовим пропаганда видала черговий нонсенс. Традиційно в голові цього от параду абсурду Рудольфович, а оточують його вірні спікери, котрих часто звуть експертами. З цього місця дислокації брехунів своїми ораторськими здібностями хизувався саме він. Його нешановна величність Рудольфович взявся кидатися притаманними йому заявочками. Висловив ряд своїх пропозицій, за умови виконання яких, за його словами, будуть здійснюватися домовленості. Серед ряду цих от вимог прозвучали і вельми вражаючі. Отож, приготуйтеся. Кремлівський рупор мало не висуває ультиматуми. Буцімто Росії повинні поступитися деякими військовими базами в Європі. Тобто вони мають зайняти певну їхню кількість. Ну, розмахнувся так розмахнувся. Чим довше працює це чудо Ростове, тим це більш вражаючи з нього заявочки лються. А крім цього, з його слів, Сполучені Штати Америки просто таки зобов'язані забрати з території Європи свої, увага, окупаційні війська. Це він так дослівно і сказав. Як вам взагалі таке? Озвучу для вас цю тираду. В декабре было четко сформулировано президентом наши требования по безопасности, поэтому НАТО возвращается со своей военной инфраструктурой к тем границам, которые были, чтобы мы были уверены, что у них нет никакой возможности вернуться. Я считаю, что все американские оккупационные войска должны быть выведены из Европы, а российские военные базы должны находиться глубоко от территории Российской Федерации. То есть, например, прекрасно можно занять часть военных баз, которые были подготовлены американцами в Западной Европе. Ну, что тут скажешь? Напрошується лише одна фраза «губання», ну, далі, я гадаю, ви самі знаєте. Говорять на радість тим, хто їх слухає та вважає, що ці от слова чогось варті. Я би вас не хотіла мучити продовженням цього от монологу генія думки, але він навіть перерахував країни, в яких могли б, на його переконання, розміщуватися російські бази. Ну і те, що росіяни називають американські війська окупаційними, це просто паралельна реальність, зважаючи на те, що саме російські війська є армією терористів та агресорів. Ну а зараз ненадовго зазирнемо в один із ефірів, що нещодавно відбувся на Соловйов Лайв. Саме тут, на місці, так би мовити, ватажка не було, але нести маячню є кому. Панове, на арені аж двоє місцевих путіністів – Роман Голованов та Дмитрій Куліков. Отож, ця от парочка вирішила поговорити про, не повірите, Європу. Ну, прям майже як головне ЦБ їхнього каналу «Соловйов». Але не все так просто. Зараз ми не почуємо криків чи чогось подібного. Фейкометники, схоже, обрали шлях піти стежкою, так би мовити, зворотньої психології. Грубо кажучи, справа була так. Говорили-балакали, та й повели мову про а-ля «хтось щось собі придумав». В цьому випадку європейці. Нібито росіяни злі та хочуть щось там забрати. От щодо забрати, то мова йде те, що є в Європі. Оці от багатства росіяни хочуть забрати. Ну і ці двоє стали вальяжно жартувати, мовляв, їм це не потрібно. І у Європи немає чого взяти. От просто всього вистачає в Росії. Ізобілія. Стали пускати жарти про чан з лягушками та і загалом говорити, нібито в них все є. Тобто звертати оці от слова, оці от тези в
в той бік, що їх обмовляють та начебто створюють образ поганих русських. А це ж начебто не так. Ми знаємо. Ну от пропагандисти намагаються перекрутити все, наче на них безпідставно говорять, що вони на щось там зазіхають, а їм нічого не треба. Отакі от святі, свята нація просто таке. Ба більше, викручують це під таким ракурсом, наче це ті люди, які вважають по-іншому, нерозумні. Щось в цьому роді вони і просувають. Тобто, можна зробити висновок, що ці слуги брехні для власних глядачів озвучують це для того, аби спростувати такі думки. Але не кажуть, о ні, це не так. Навпаки, перекручують так, що це ці жителі Європи начебто погано думають, а Росії море по коліна і нічого не треба. Мовляв, наговорюють, мало не накрутили себе, а РФ практично жертва. Хоча ми то знаємо, яка Росія насправді, що це Росія – терорист, Росія – агресор і Росія – окупант. Давайте слухати. Вот, это страшная картина. Почему мы должны туда прийти? Зачем оно нам надо? Никто там это не объясняет. Ну, просто потому, что мы с тобой страшные, Ром. Вот, понимаешь, вот увидят нас в телевизоре. Страшно красивые. Ну, страшные, да, страшные. А там как хочешь, красивые, веселые, вот, какие угодно. Увидят нас европейцы среднестатистические в телевизоре и подумают, ой, какие ужасные кровожадные русские. Они, наверное, только спят и видят, чтобы прийти и завладеть. Кстати, чем? Чем в Европе можно завладеть? Чаном с лягушками. Ну, наверное, да, да, понимаешь. Вот устриц мы своих выращиваем уже. Вот, не знаю, начали ли улиток там для... Ну, я думаю, улитку вот с чем у нас проблем не будет. Так да, в промышленных масштабах для того, чтобы вот, готовить. Ну, я не знаю, что еще там такое. Ну, а тепер від ефірів на пропагандистських каналах перейдімо до останніх подій, що сталися з Запоребріком. Свіжий скандал трапився днями, і він знову пов'язаний з вечіркою. Панове, зараз мова піде про вже не голу тусовку блогерки Насті Євлєєвої, а про дещо інше. Нещодавно ряд російських так званих ЗМІ оприлюднили інформацію про те, що робітники одного з місцевих телеканалів влаштували передноворічний корпоратив. Йдеться про так званих медійників із телеканалу «Волгоград-24». На вечірку вони прийшли в костюмах, але до голубого огонька ці от наряди не дотягують. На фото, що вже обширилося мережею, видно, що дрес-код був більш пікантним. Люди були в різних образах, починаючи від монахині та закінчуючи латексним прикидом, що, очевидно, є вбранням жінки-кішки. І здавалося би, що ж тут не так? Але такі гуляння декому не сподобалися. Так, до прикладу, один із телеграм-каналів назвав таке от зборище БДСМ-вечіркою з елементами антихристиянської пропаганди. Ось так от. Звучали в мережі навіть порівняння із недавньою тусою Євлєєвої. Та, друзі, це не все. У своєму телеграмі реакцію дало і керівництво ГТРК «Волгоград ТРВ» винуватців торжества власною персоною. Там зазначили, що корпоративів або чогось схожого вони не проводили давно, тому до цього не причетні. Вибачалися та назвали захід недоречним, тобто засудили таку от поведінку. Але якщо ви гадали, що на словах все й закінчилося, то аж ніяк. Схоже, аби навірняка, як кажуть на Росії, підтвердити свої погляди, керівництво каналу звільнило аж трьох своїх робітників. А як думаєте ви, що це за фетиш такий публічно виряджатися із еротичним підтекстом? Ми ж уже побачили приклад верхівки шоу-бізнесу та те, що ті погано дотримуються традиційних сімейних цінностей, про які так трублять в РФ. Це такий пропаганда ЛГБТ? Або вплив загніваючого Запада? Чекаю на ваші припущення у коментарях під цим відео. До речі, не забудьте підписатися принагідно на канал «Сейчас» та поставити свою вподобайку. А на цьому ще не крапко, ми продовжуємо. На цю от резонансну подію вже дала реакцію одна з пропагандисток. На ваших екранах зараз буде допис, опублікований в телеграм-каналі Юлії Вітязєвої. Жінка не прикрито обурена, вона назвала ці події абсурдом та закликала не вчиняти дій, відштовхуючись від того, що озвучують дослівно невміняємі общественники. Ой, а що трапилось? Невже до нешановної мадам брехухи на долю секунди прийшло усвідомлення, що на теренах країни-терористки давно вже не прослідковуються адекватні рішення? Ба більше, простіше виплюнути язика, ніж назвати Росію демократичною. Юлія,
Пора вже зрозуміти, що у вас люди бояться, аби зайвий раз надихнути неправильно. Тому їм простіше покарати інших, аніж потенційно нарватися на примарні порушення чогось. Давайте вам процитую слова Вітязєвої, яка ще не зрозуміла або робить вигляд, що не понімає, що ж там у їхній країні відбувається. Бред какой-то. А можна не йти на поводу у невменяемых общественников и не доводить все до абсурда, в котором угадываются нотки того, что мы так любим высмеивать и порицать, рассуждая о временах СССР? Завтра общественникам не понравится еще что-то, и они потребуют крови или устроят самосуд. Что тогда делать будем? Не думали? А зря. Навіть про СРСР згадала, бідолашна. Залишмо жінку з її там соцмережами разом і цим от усвідомленнями. І перейдімо на кілька хвилин на ефір до одного крикуна. Так, мова зараз знову про того ж Владимира Соловйова, який вже відзначився своєю присутністю у нашому сьогоднішньому випуску. Отож, цей містер високі децибели заговорив теж про вечірку, а точніше людей, причетних до неї. Тільки от на його устах зібрання Івлієвої. Зараз уважно. Дорогі глядачі, Соловйов блиснув своїм словниковим запасом. І це далеко не той набір слів, яким можна хизуватися. Такої кількості різноманітних іменників та прикметників від нього ми не чули вже давненько. Отож, як ви могли здогадатися, Івлєєва, Собчак, Лаліта, Білан та всі інші отримали від Рудольфовича словесно на горіхи. Він, дуже м'яко кажучи, засудив дії цих от осіб та загалом слова, що далі від них звучали. Я не буду вам тут розповідати дослівно, що росіянин закликав зробити собі даним людям. Ви послухайте з його вуст. ПРСВО, про фронт. Ілія не пожертвували денег фронту, благотворительність. Тобто ці мерзості, ці мразі, вони продовжують упорствувати в своєму праві. Вони це називають творчество Петра Ілієва, который говорит, я была главным редактором «Плейбой», у меня были заготовки, мне их не дали реализовать, и вот сейчас идет война, идет день чекиста, идут ребята на фронте, ее творчество – это «Плейбой». Вот ее, и она объясняет нам, идиотам, что мы не понимаем ее право на творчество. И что они взрослые люди, объясняют нам Собчак, они что хотят с вами жуть, что делают? Кол себе осиновый в жуть сгоните, твари конченые. Сатанинское, мерзкое, гадкое отродье. И когда вы своими накопленными носами через губу говорите, ну ладно, если вы, быдляк, считаете, что нам, чтобы продолжать творить, что мы творим, надо якобы публично извиниться, вот вам. И, конечно, деньги. 1500 молодых ублюдков пришли на следующий день на Naked Party. 1500, их не арестовали. С ними ничего не сделали, им дали потусить, они заплатили этой твари деньги, которые уверены, что она колоссальным образом раскрутилась, и показала право на женское тело, которое прекрасно в любом возрасте. Кстати, это вранье. Але і мало того, що по традиційних цінностях что-то не то, та ще й під час так званої СВО. Жах, просто жах. Ну і наостанок поговоримо про нову публікацію телеграм-каналу «Генерал СВР». Я знаю, що ви так само, як і ми, стежите за оновленнями, тому... Нумо розбиратися. Там повідали про справи начебто Путіна-замінника і пишуть, що він странствував у місті Санкт-Петербург. Там стверджують, що зараз цього персонажа, якого звуть двійником, використовують максимально, начебто відправляючи його скрізь, куди не ліньки. І знову ж таки, нібито це все не просто так, а через майбутнє обрання людини в крісло президента великий і могучий. За словами авторів пабліка, що сумлінно пишуть про мало не кожен крок, начебто дублера, сам, скажімо так, Путін і оцей чоловік, який виконує принаймні роль Путіна, не в захваті від такого активного перебігу подій та постійної подібної роботи. Далі там розповіли, що ж виробляло це начебто актерище. В Санкт-Петербурге Путина опять выпустили на улицу без шапки командовать поднятием флагов на спешно собранных кораблях. Совсем не щадят президента. Изрядно замерзшего дублера после церемонии отпаивали чаем с бубликами. Ну, хоч поїсти дали, як то кажуть. Добре, обличмо жарти, рухаємось далі до допису. Мова пішла про суміжних до подій персоналій. На рядках згадується Сергій Шойгу. Генерал СВР пише, що чоловік не рвався стрімголов робити те, що йому там сказали. Втім, і відмовитися Кужугетович змоги немає, стверджують творці допису.
Министра обороны Сергея Шойгу заставили под камеры отчитаться перед двойником, хотя сам он не изъявлял бурного желания. Весь цирк вокруг двойника тяготит всех участвующих в представлении. Но отказываться значит предать. А с предателями в этих кругах разбираются без лишних сантиментов. Вот и Шойгу принимает правила игры, понимая свое исключительное положение при Патрушеве, который пока терпит Сергея Кужугетовича. Скажу так, у допуси написали и про інших людей та події, і, мовляв, очільник Киргизстану, а на пару з ним і білоруський президент Лукашенко, якнайшвидше прибули на засідання Вищої Євразійської економічної ради, що відбулася під проводом бункерного диктатора у тому ж місті в Санкт-Петербурзі. Ну, на переконання генерала СВР, під проводом Дублера. Але, зі слів каналу, не всі однаково поставилися до того, що відбулося. Про що ж мова, я вам просто зацитую. Прем'єр-міністр Армении Никола Пашиняна всеми правдами и неправдами вынудили принять личное участие в заседании Высшего Евразийского экономического совета под предводительством Путина. И если президент Киргизстана Александр Лукашенко прискакали к президенту России, не понимая, как можно поступить иначе, то Пашинян и Токаев участвуют в этом мероприятии через «не хочу». Вот такая вот порция чуток, что принесла генерал СВР сорока на хвості. А чи вірите ви взагалі їхнім допусам? Можливо, ви вже встигали відслідковувати, що збувалося, що ні, на які пророцтва ви чекаєте і відслідковуєте. Обов'язково напишіть свою точку зору щодо цього в коментарях. Я нагадаю, що довіряти, сліпо довіряти допусам авторів цього каналу чи ні, це позиція кожного. Ми не радимо, ми лише переповідаємо вам те, що ж пишуть у медіа. Ну і, власне, що читає вся Росія. До слова, Путін, чи його двійник, чи хто його там знає, як там правильно, таки проводив згадане вище засідання Вищої Євразійської економічної ради. Не будемо вдавати до деталей того, про що вони базікали. Там був один цікавий момент. Путін прямо під час цієї от зустрічі попросив у картопляного диктатора Лукашенка яйця. Отак от. Навіть же не картоплю, ніщо інше. Яйця. Дефіцит на яйця. Ось що турбує великих правителей найсильніших держав. Як вони там себе називають. Ну, те, що зараз в Росії проблема з яйцями, відомо чи на кожному. Але от, наприклад, ці верхівки вважають за норму пожартувати про це. Зараз ви зрозумієте, про що я, бо на наступному відео все гарно видно. Часть птицы в молоке, овощах, растительных маслах, в яйцо курином и в других продуктах. Поставьте нам немножко, не жадничайте. Те, як Лукашенко виділив цей продукт, та й не жадничайте Путіна, вони вважають, що це сміхота та й годі. Справжні лідери государств. Шановні, на сьогодні це кінець випуску. Я вам буду дуже дякувати за те, що додивилися до кінця. Натомість очікую я і вся наша команда каналу «Січас» на вашу зворотну реакцію. По-перше, пишіть коментарі все, що думаєте, не накопичуйте у себе. Все, будь ласка, виливайте під цим випуском. Діліться всіми своїми враженнями та емоціями. Не забувайте про вподобайки, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок і репостніть цей випуск своїм друзям, колегам, знайомим або ж недругам, як хочете. Нам буде приємно, аби нашу роботу побачило і відзначило якомога більше глядачів. Ще раз вдячна і до зустрічі!